Слава Господу, дорогі брати і сестри, що ми можемо бути в цей вечірковий час в Домі Господньому. Слава Йому! Одного разу учні Ісуса Христа запитали Його таке питання, коли вони побачили одного сліпця, який народжений був, з народження сліпий чоловік. Вони задали Йому таке питання, хто винуватий, чому він сліпий? Чи його батьки згрішили? Чи він? Бажання сьогодні серцем мого є подивитися чи пороздумувати з вами на таку тему спокуси та випробування в житті християнина. І надіюся, в кінці наших роздумів ми, можливо, будемо надіятися вірити, що Господь нам відкриє більше своїм духом. Отже, давайте відкриємо в нашій Євангелії, хто приніс Біблії, Матвія, 26 розділ. Ми візьмемо за основу нашого розбору цього слова. Матвія, 26 розділ, 31 текст. Матвія, 26, 31. Промовляє тоді їм Ісус, «Усі ви через мене спокуситесь ночі цієї». Бо написано «Уражу пастиря і розпорошиться вівці отари». І також 41-й вірш. «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Слава нашому Господу! Отже, тут, де ця історія, 26-й розділ від Матвія, євангеліст Матвій записав нам, як учні з Христом вийшли чи пішли в цей Гефсиманський сад, де Христос мав прийняти ці жахливі страждання за наші гріхи. І тут, хто вникає глибше, читає, Христос тільки з 11 учнів, тільки трьох Петра і двох синів Зеведеєвих запросив, щоб пішли далі з ним помолитись. Коли інші впали в цю дрімоту, можливо, це було вечір, пізна година ночі, і вони пішли в дрімоту. Христос, як людина, хотів, щоб разом з ним молилися. І Христос практикував то, що він вчив. Він завжди практикував своє слово. Він так поступав, як він їх вчив. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Це була сама більша спроба нашого Господа Ісуса Христа. Або сказати, початки такої самої більшої спроби тут на землі. Коли всій цей тягар гріхів всього людства мав лягти, можливо, вже в якійсь мірі ліг на Христа. Давайте перше візьмемо, визначимо, що це означає. Що таке спокуса і що таке спроба? Ці два слова. Отже, в оригіналі, грецькому оригіналі, слово спокуса, як тут в 31-му тексті написано, це походить від слова грецького скандалізу, або корінь слова це є скандал. І звідти походить слово скандал. Тобто це є спокуса, спокуса. Тут спокуса як скандал. Тобто вони, було їм сказано, що вони спокусяться цієї ночі. І друге слово в 41-му вірші – спроба. Що таке спроба? Це також в грецькому переводі це слово означає перізу або пересмоїс, або це як екзамен, як проходити тест. Ми також побачимо, як Христос перемагав ці спокуси і ці випробування. В Євангелії від Матвія також Христос в своїй нагорній проповіді говорив в 5 розділ 29-30 текст. Він говорив, що якщо своїми словами, якщо спокушає тебе око твоє, вибери його. Або як рука тебе права спокушає, відітни її
і кинь від себе, щоб не попасти в гієну огняну. Також Христос говорить, якщо тебе нога твоя спокушає, відітни її. Що Христос мав на увазі? Як ця спокуса або скандал міг трапитися через руку чи ногу? Я вірю, що Христос наш, Господь нас так в перебільшеній формі це говорив, що ми зрозуміли, наскільки це важливо. Це питання вічності нашої, питання, де ми будемо проводити нашу вічність. Адже учні Ісуса Христа ніде не написано, що вони вибирали свої очі чи відрізали свої руки та ноги. Тобто Христос, я вірю, мав на увазі глибше. Це наша проблема нашого серця. Після того, як Адам і Єва зрішили, наша спокуса починається в серці нашому. Ми можемо глянути спочатку в книзі «Буття», як Каїн, перед тим, як Каїн вбив Авеля, в нього була ця спокуса в його серця. Він мав над цією спокусою володіти, як Господь говорив йому, в третьому розділі можна прочитати. Але він не перемагав цю спокусу, і вона переросла на вбивство свого брата. Я вірю, що питання це є глибше в серці людини, воля людини. Я вірю, що треба волею людини рішати це питання і перемагати волею людини. Не мусово вибирати око собі, а це питання волі. Чи я рішив сьогодні служити Господу, чи я зробив рішення спокушатися. Добрий приклад цього можна побачити в книзі Йова, 31 розділі, коли Йов собі зробив таку вольове рішення, умову. Написано, що умову я склав, був з очима своїми. Тобто він склав своїми очима умову наперед. Це було його вольове рішення глибоко в його серці. На що він буде дивитися, на що він дивитися не буде. Йов був одружений чоловік, він зробив рішення не дивитися на дівчат. Це його було рішення. Я вірю, що багато спокус в нашому житті ми можемо рішити в нашому серці волі. Зробити вольове рішення, служити Господу і поступати по Божій волі, а не по своїй. Матвія 26:31. Як ми вже говорили, що учні Христа спокусилися. Вони спокусилися в тому, вони не зрозуміли Христа. Вони очікували одного, а Христа взяли перед їхніми очима, арештували і забрали від них. Матвія 26:33. Петро каже, якби й усі спокусились про тебе, я не спокушусь. То ще вечір перед тим, може побачити, що його вольове рішення було не спокуситись. Але ми бачимо, що навіть вольове рішення не може часу нам допомогти. Нам треба сила Божа, щоб перемогти цю спокусу. Нам треба Господь, Його Дух, щоб ми могли перемагати ці спокуси і виклики нашого життя. Івана 16:1 написано, коли Господь дав таке слово, «Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились». З цього слова Івана 16:1 можна побачити, що Слово Боже, коли маємо і носимо Христове Слово в своєму серці, довіряємо Христовому Слові, то Слово Боже має силу нас зберегти від спокус. Отже, Христос не один раз учням казав, що прийде, що його арештують, він піде на смерть. Але чомусь це слово в них не осталось в серці, і вони не витримали це випробування. Також спокуса може бути їжею. Римлянам 14:21. Але вертаюся назад до учнів Ісуса Христа. Матвія 26:56 написано, що усі учні тоді залишили його і повтікали. Тобто ми можемо побачити, що спокуса ця привела до того, що учні Господа Ісуса Христа залишили. Спокуса як скандал, вона веде до того, що людина лишає Господа або виходить на велику дистанцію від Господа.
Тому нам важливо взяти урок від самого нашого Господа Ісуса Христа. Як Христос сказав в 41-му вірші Матвія 26:41, «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу». І Христос не тільки вчив, але він кожен раз так поступав, як він вчив. Його слова не просто були словами, але він їх практикував. Та сама велика тяжба його життя, він, тут можна прочитати, тричі відійшов на дистанцію від учнів, які спали, і молився, благав Отця. 39-й вірш. І трохи далі пройшовши, упав він до лиць та молився і благав. «Отче мій, коли можна, нехай об мене ця чаша, мене. Та проте не як я хочу, а як ти». Ми можемо побачити, що тут ключова річ є в любій спокусі чи випробуванні є це, щоб ми поступали по волі Божій. Отже, як ми почнемо поступати по волі Отця нашого Небесного, це поможе нас вивести на свободу, поможе нам вийти на цю пряму дорогу, поможе нам вийти з цієї спокуси або випробування. Також ми знаємо добру історію в старому заповіті Йосифа. Йосиф, коли він був в Потіфара, працював, його дружина до нього не один раз його спокушала. Я впевнений, що він в своєму серці зробив ще рішення довго до цього часу, до цього дня, коли від неї буквально втікав від неї, бо вона до нього приступала. Отже, я вірю, що це було рішення, вольове рішення в його серці уникнути цієї спокуси, і він втік. Але ми всі дорослі люди, і ми знаємо, що деколи вольового рішення це мало, ще треба мати благодать Божу. Я вірю, як в Слові Божому написано в старому заповіті, що Господь, Бог був з Йосипом, і тому Бог дав йому благодать втікти від неї. Не тільки воля, але благодать Божа, яка помогла йому перемогти спокусу. Спокуса також може бути через переслідування за нашу віру. А в своїй книзі Никодим Марчук, яка називається «Один із мільйонів», написав одну історію про свого сусіда, який жив біля нього, свого сусіда, який теж ходив в його церкву. Він теж був з п'ятдесятників. І одне місто, це було в 1967 році, місто називається Буковина, Чернівецька область, якщо я не помиляюсь. І Марчук пише, що цей сусід, його дружина не зовсім була, напевно, не витримала випробування багатством, взяла взятку від атеїстів, які хотіли зробити підробити такі неправдиві факти на її чоловіка і арештувати його. Дали їй взятку, вона десь виїхала, і її чоловіка засудили несправедливо, придумали на нього фіктивні такі факти. Сказали, що він її пошматував на частини, він різав свиню і придумали, що він її там пошматував, десь в Майдані його бачили, що Майданом, і щось придумали таке на нього. І посадили, і вроді його розстріляли, робили такі неправдиві факти, тільки тому, що він був християнин. Вони також придумали всякі неправдиві факти, що християни збирали гроші в церквах, і потім хтось на них з церкви наживався, купляв собі віли і так далі. Отже, були часи переслідування великого в нашій Україні. Тепер я також хочу пороздумати з вами, що таке проба або тест. Спокуса як спроба. Відкриємо Якова 1.13. Якова 1.13. Якова 1.13. «Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною».
Отже, через пожадливість плоті часто християнин може попасти у цю спокусу, яка веде до спроби. Але також є спокуса, верніше, також є тест або спроба від Господа. Відкриємо повторення закону 8.2. Повторення закону 8.2. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Отже, ми бачимо, деколи Господь робить нам тест і провіряє нашу вірність Йому. Я думаю, нам, напевно, більше потрібен цей тест, ніж Господь вже знає нас ліпше, ніж ми самі себе. І часто ми можемо побачити себе, як ми поводимося в одній чи іншій ситуації. І це нам працює на добро. Також ми всі молимося в молитву «Отче наш». Матвія 6.13, там є такі слова «Не веди нас у випробування». Це теж тест. Євангеліє від Івана, 6 розділі, в історії нагодування 5000, наш Господь також одного разу спитав, одного з учнів Пилипа спитав, де ми купимо стільки хліба, щоб нагодувати стільки народу? І там теж використовується слово, це слово як спроба. Це був тест. І часто Господь нас готує до більшого служіння, якщо Господь робить нам тест на нашу віру. Також відкриємо Євреїв 11.17. Євреїв 11.17. Вірою Авраам, випробований, привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: «В Ісакові буде насіння тобі». Отже, ми бачимо, що також Авраам, наш праотець, через віру приніс, чи був випробований, він був випробований. Його віра була провірена, він пройшов цей тест. Слава Господу! Але також є тест або спроба від диявола. Ми зараз глянемо Матвія 4.1. Матвія 4.1. Коли ж Господь Ісус Христос був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. Ми бачимо, що диявол спокушував Христа. І що інтересно, як диявол спокушував в третьому вірші. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». Отже, тут диявол хоче внідрити, чи хоче, щоб Христос сам сумнівався, що він є син Божий. Отже, диявол хоче, щоб віруючий сумнівався в Божому Слові. Так само, такий самий принцип, як в Адамську, як Адам з Євою. Прийшов диявол до Адама і до Єви і спокусив їх, щоб вони не вірили, щоб вони сумнівалися, хоч трішки засумнівалися в Божому Слові. Він сказав: «Ви не помрете». І той принцип, ця його тактика не змінилась. Він так само спокушав цього другого Адама, який наш Господь Ісус Христос, названий другим Адамом. Диявол, той самий змій, прийшов до нього і питає: «Коли ти син Божий?» Тобто ставить під сумнів, що ти син Божий. І потім друга річ, який диявол хоче, щоб Христос зробив: «Скажи, щоб каміння це стало хлібами». Тобто спокуса або спроба, вірніше спроба, це ми випробовуємося, чи ми поступаємо по Божій волі, чи по своїй волі, чи по волі ворога. Тут цей старий змій хотів, щоб Христос поступив не по волі Отця, адже воля Отця була, тому що, як тут сказано, Дух Божий повів його на випробування. Божа воля була, щоб Христос пройшов все це випробування, цих всіх 40 днів в постій молитві. Але цей змій хотів, щоб він не пройшов його. Тому він каже: «Зроби собі хліб». Тобто перестань поститися, молитися. Але слава Господу, що Господь силою Духа Святого переміг цього старого змія.
диявола. Отже, як ми вже говорили, що спокуса – це є спроба, чи ми поступаємо по волі Отця, чи не по волі Отця. Христос сказав в Матвія 26:41, пильнуйте моліться, щоб не впасти у спробу. Дії 5:9 говориться нам інша історія, коли людина випробовує Бога. І тут для нас є застереження, історія про Ананію Сапфіра. Вони спокушували Господнього Духа. Ми вже добре знаємо історію, ісход, чи з чим вона кінчилася, та історія. Так що тут для застереження для всіх віруючих є. Також євреїв записано, як єврейські ізраїльтяни, вірніше, в пустині 40 років були такі, що спокушували Бога також, і вони померли від укусів змії. В 1 Коринтян 10:13 Слово Боже каже, що Бог при спробі дасть полегшення, щоб ми могли знести. Слава Йому, що Господь деколи допускає випробування, чи ту спробу в нашому житті, цей тест, але Господь є добрий, Він дає нам, знає нашу силу, знає, скільки ми можемо понести, і допомагає нам. Слава Йому. Також 2 Коринтян 13:5 Писання закликає, щоб ми випробовували самих себе, чи в вірі, апостол Павло пише до коринтян, щоб ми випробовували, чи в вірі, чи Христос Ісус живе в нас, чи в нас є бажання Ісуса Христа, чи в нас ми стремимося робити волю Ісуса Христа, чи Він живе в наших серцях. Галат 6:1 є застереження, щоб ми доглядали, щоб не спокуситись, якщо є людина біля нас, яка, можливо, упала в якийсь прогріх. Нам треба дивитися за собою, щоб ми не спокусились. Євреїв 2:18 написано, що Ісус Христос є той, хто пройшов, переміг ці спокуси, і Він здатний нам помогти. Тому нам треба приходити до нашого Господа, шукати Його, коли ми проходимо випробування, тому що, або ці спроби нашого життя, тести в нашому житті, тому що Він переміг. Він був вірний аж до Христа. На Христі був вірний до кінця. Отже, Він знає, як допомогти і підкріпити нас. 2 Коринтян 12:7 апостол Павло пише, що через пребагато об'явлень, щоб не величався, було дано в тіло його колючку від сатани. Деколи допущено Господом, як в ситуації апостола Павла, як він також далі говорив до Галат 4:14. Павло пише до Галат, що ви ж моєю спокусою в тілі моїм не погоджувалися. Не погоджували. Отже, Павло, хоч він був муж Божий, який Господь так багато використовував для слави своєї, Господь робив чудеса через нього, але тут було допущено Богом, щоб колючка ця уставалася в ньому. Тобто та спокуса так уставалася в його тілі, і вона помагала йому не величатися надміру через прибагато об'явлень, які Господь дав йому. І написано в іншому місці також, що тричі Павло молився до Господа, і Господь йому сказав, я прочитаю це місце, 2 Коринтян 12:7. Друге Коринтян 12:8-9. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. Це я верну 7-го текста.
а що я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив обличчя мене, щоб я не величався. Про нього тричі благав я Господа, щоб він відступився від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Слава Господу! Коли ми є немочні, тоді ми є сильні, бо ми приходимо до Господа, надіємося на Божу силу. Слава Йому! Також в Івана Богослова, 2 розділ, 2 вірш. Записані такі слова. Коли Господь звертається до Ефеської церкви. Богослова 2:2. Я знаю діла твої, працю твою, твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Отже, ми тут бачимо, що деколи, якщо є фальшиві пророки, фальшиві апостоли, то їх треба виявляти. Ми можемо побачити це звідси, що церква може випробовувати або тестувати. Також Богослова, Івана Богослова 3:10. А що це говориться до Філадельфійської церкви? А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Тут говориться, що прийде випробування для всієї землі. І на закінчення хочу прочитати від Якова 1:12. Якова 1:12. Блажена людина, що витерпить спробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. І тут слово «вінець» також використовується, слово «вінець» як корона, або це приз, або на грецькому поясненні, толкуванні, це як приз, який дається тому, хто біг на змагання і переміг. Слава нашому Господу! Хай він нам всім допоможе. Амінь.